Держава прийняла закон, починаючи з 1 січня 2021 року, на районних міських лікарнях відділення переливання крові мало б бути закриті. Це було б прерогатива тільки обласних підрозділів. А на місцях мали бути кабінети по донорству, в яких, наприклад, там 1-2 людини з лікарні готувала б той кабінет для прийняття, була б виїзна бригада, приїжджала і робила б донорські забори. От. Ну, нам вдалося в свій час, оскільки наш кущ доволі об'ємно потребував крові для лікувальних процесів, і військовий шпиталь, і сусідні лікарні, відповідно, ми якимось чином співпрацювали з обласними для того, щоб тут забирати кров. Але той закон, він не тільки обмежував право на забір крові, він ще ускладнював процес визначення тої крові як такої, що можна використовувати в трансфузіях. Відповідно, треба було 4 види випробувань провести тої крові, які ми колись возили до Краматорська. На сьогодні це дуже неможливо. І сама станція, здається, не розгорнулася в Краматорську для того. Вони збирають кров аж у Львові, я знаю. Ну, може, не тільки у Львові, але про Львів я точно знаю. І потім привозять, випробовують її і вже нам розвозять під наше замовлення. Відповідно, на сьогодні ми донорством трохи не займаємося, тому що самі, ще раз говорю, не маємо права, а обласні до нас не приїжджають. Відповідно, ми отримуємо кров і його компоненти від обласної станції на замовлення і тут вже використовуємо в лікувальному процесі.